Вбивство на Закарпатті. В поліцію зателефонував 54-річний житель міста Хуста. Став розповідати, що до нього в будинок вірвалися троє чоловіків і почали з ним скандалити. Далі, за словами хустянина, він дав всім відсіч, а одного навіть зв'язав, після чого пішов спати, а коли зранку прокинувся, виявив чоловіка мертвим. Заявник наголошував на захисті себе від нападників і багато разів повторював, що не знав нікого з них особисто, загиблого в тому числі. Слідчі перевірили надану інформацію та дізналися, що загиблий і заявник були товаришами, часто розпивали алкогольні напої разом. Більше того, встановлено, що ніхто в його будинок не вривався. Інформація про нападників, що втекли, не підтвердилася. Як стало відомо, тієї ночі під час застілля між приятелями виник конфлікт, в ході якого заявник наніс множинні удари своєму товаришу, зв'язав його та вже безпорадного бив ногами по голові. Зрештою, залишив потерпілого та пішов відпочивати. Коли зранку виявив свого гостя мертвим, вирішив приховати умисний злочин. Історію про самооборону. За фактом злочину слідчі Хустського районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. З місця події поліцейські вилучили пляшку алкоголю та ремені, якими зловмисник зв'язав потерпілого. Підозрюваного затримано у процесуальному порядку та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі звертатимуться до суду з клопотанням про взяття фігуранта під варту на період досудового розслідування. За вчинення такого злочину передбачена відповідальність від 7 до 15 років позбавлення волі. Наразі підозрюваного затримано у порядку статті 208 КПК України і поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідство у справі триває.